Реальної інформації про стан здоров'я Олега Сенцова немає й досі. Навіть уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова, яка зараз в Росії, не може домогтися зустрічі з політв'язнем. При цьому голодування режисера триває вже 45 днів. І у адвоката та, власне, Людмили Денісової є серйозні підозри, що бранця можуть годувати насильно. І вже зараз почалися точитися суперечки. Годувати насильно, аби бранець не помер – це катування чи все ж вимушена міра? Вікторія Король спробувала розібратись в цій дуже неоднозначній темі. Минає вже 45-й день голодування українського режисера Олега Сенцова в Росії. Омбудсман Людмила Денісова підкреслила, що про стан здоров'я політв'язня поширюють дуже різні чутки. А це означає, що справжню інформацію приховують. Попри попередні домовленості президентів України та Російської Федерації, Людмилу Денісову так і не пустили побачити Сенцова. Відмовляють і у відеозв'язку, чи хоча б фото. Офіційне прохання генерального секретаря Ради Європи Турбьорна Ягланда до президента РФ про помилування і звільнення Олега Сенцова теж результатів не принесло. У Кремлі заявили, що подібний лист аж ніяк не є підставою для запуску процедури помилування. Тим часом експерти стурбовані, якщо до політв'язня застосовують чи застосують примусове годування, це буде порушення прав людини. Адже тоді її через горло насильно запихають трубку та заливають туди спеціальну суміш. А такі дії Європейський суд давно прирівняв до катування. У той же час Російська Федерація зобов'язана втрутитись, аби зберегти життя Олегу Сенцову. Сенцов в даному суті демонструє протест проти всієї там російської влади і дій щодо України. Тому він має його право оголосити. Але повторюсь, коли буде вже загроза його життю, вони мають втрутитись. Бо якщо вони не нададуть йому медичну допомогу, він загине, це буде порушення права на життя з боку Російської Федерації. То для збереження життя є інший шлях, кажуть фахівці. Це підтримуюча терапія, коли людині медики вводять в організм глюкозу та інші речовини. Однак лікарі, і лише лікарі, визначають межу, коли можна порушити право людини заради її порятунку. Це питання лежить виключно в площині лікарського нагляду. Коли особа переходить в стан, коли вона вже не є повністю здоровою, в такий стан, що вона є залежною від лікарських препаратів, тому що, як ми говоримо про Сенцова, це вже 45-й день голодування, вона обов'язково повинна перебувати під лікарським наглядом, лікарським контролем. Нагадаємо, раніше вже повідомлялося, що до Олега Сенцова застосовують підтримуючу терапію, на яку він погодився.